Шановний голово, шановні народні депутати, суть питань, які були поставлені з приводу ходу застосування санкцій щодо країни-агресора Російської Федерації, з цього приводу хочу вас повідомити про наступне. У зв'язку з тим, що протягом останнього року Україна наразилася на військову агресію, нахабну окупацію території України, Автономної Республіки Крим, напад на Донбас, на Луганську-Донецьку область, в Україні був запроваджений механізм щодо застосування санкцій і превентивних заходів. Нагадаю, що уряд України в минулому році розробив спільно з експертами і фахівцями Європейського Союзу і Сполучених Штатів закон про санкції. Після того, невідкладно, буквально в перший день, коли був цей закон набув чинності, український уряд, як той орган, який має право виключно ініціювати застосування санкцій, вніс до Ради національної безпеки і оборони, як до єдиного органу, який може ввести санкції проти певних осіб, свої пропозиції. Пропозиції складалися от з такого розпорядження щодо застосування санкцій до більш ніж 100 компаній, які підтримували російську агресію і відповідних терористів на сході країни, і близько 1000 осіб, іноземних громадян, які фактично так само були причетні до нахабної агресії проти України. Хочу вам нагадати, що тільки після призначення новим секретарем Ради національної безпеки і оборони Турчинова Олександра Валентиновича, буквально на днях Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо введення відповідних санкцій проти осіб, які причетні до агресії Російської Федерації по Україні. Це рішення зараз знаходиться фактично на оформленні і буде опубліковано в тій частині, яка визначена Радою національної безпеки і оборони, публічною. Так само хочу вам вказати і нагадати, що згідно того закону, який прийняв парламент і був розроблений урядом, органи, які мають право ініціювати введення санкцій, являються парламент, президент, Національний банк, Служба безпеки України, Кабінет міністрів. Тому ми так само вас закликаємо, як членів українського парламенту, долучатись до цього процесу, вносити свої пропозиції до Ради національної безпеки і оборони щодо введення тих чи інших санкцій. Єдиним органом, який приймає рішення щодо введення санкцій, є Рада національної безпеки і оборони. А щодо тих санкцій, які стосуються певних секторів економіки, є Рада національної безпеки і оборони і парламент України, який вводить в дію відповідне рішення. Тому український уряд вжив вичерпних заходів для того, щоб щодо країни-агресора і тих поплічників, посібників агресії були застосовані санкції. І я дуже щиро вдячний Раді національної безпеки і оборони і особисто секретарю і президенту України за те, що відповідне рішення було прийнято в кінці минулого тижня. Крім того, хочу проінформувати, що в межах своєї компетенції український уряд прийняв низку рішень у минулому році щодо заборони будь-яких операцій, пов'язаних з імпортом і експортом, як то товарів подвійного призначення, так і товарів військового призначення. Тому на сьогоднішній день наша спільна задача полягає в тому, щоб використати всі механізми, які на сьогоднішній день існують у України для тиску на країну-агресора і на тих осіб, які підтримують тероризм, захоплення частини території і військову агресію з боку Російської Федерації. Дякую.